Всім привіт, доброго вечора. Минулий влог у нас закінчився більш на мінорній ноті. Сьогодні ми розібрали нашу ялинку, а це означає, що почався новий рік і прийшла ось ця нарешті позитивна хвиля. У нас максимально продуктивний настрій, незважаючи на те, що дитина перестала спати в обід, а це означає, що мій вільний час максимально скоротився. Але я буду з цим щось робити, ще не знаю, що і як я буду це все вирішувати, але головне бажання. Трошки б'юті-шок-контенту, на який точно ніхто не заслуговує. Коротше, у нас у кота весіннє загострення, насправді він кастрований, але його клинить тут, де поруч ходять коти у нас за вікном в приватному будинку. І він просто робить калюжі здоровенні будь-де, де є пакети або ще щось. І як можна здогадатися з цієї перемитої купи, що він наробив мені в пакет з косметикою. Макс, просто уявіть, скільки тут роботи, аби це все перемити. І, боже мій, я дуже надіюсь, що з палетками хоча б буде все в порядку. Насправді там попало лише пару крапельок, але все одно якось, знаєте, не дуже приємно. Коротше, попрала ще й косметички всі свої. Добрий ранок, у нас він починається з оладків. Дитина дуже любить. Ми робимо, до речі, не дуже густе тісто. Ось таке, як сметана. І вони виходять дуже ніжними. І вівсянка ще. Просто звичайна на воді. І подаю з сметаною і варенням. Але більше люблю з медом. Просто його сьогодні немає. На фоні у нас такі гарні квіти і атрибути життя батьків, скажімо так. Вівсянка, чай, і ми сідаємо. Я дуже ненавиджу період загострення цих респіраторних інфекцій, тому що ми з малим хватаємо все, де тільки можна, і все, що тільки можна. Мені просто настільки набридло хворіти, що ми просто не ховаємо з наших столів, тумбочок, всі лікарські засоби. Вони просто стоять тут, допоки не почнеться весна, навіть може і літо. Добре, що є такий тато, який може забрати хоч на годину дитину по магазину, а я можу поспати трохи і попити чогось гарячненького спокійно. Ну і, звісно, я готую вже обід, тому що якби хто за мене це все зробить? Мама є мама в будь-якому стані. Дуже не хочу хворіти, полоскаюся сіллю. Дуже мене рятують оці всі сольові розчини, які для носу. Якщо регулярно та вчасно, це дійсно спрацьовує. От. І дуже надію, що я не захворію, бо це вже буде третій раз. А на обід у нас сьогодні гречана каша. Я зробила дуже легесеньку засмажку. Додам ще масло. Вона мені так смачніша, не така суха. Хай настоюється. Просто морква, цибуля. Легенько прожарені в оливковій олії. Тут ще відбивні. Оп, ось там. Я ще хочу якийсь свіженький салатик сюди. І такий у нас обід. У мене сосиску, якщо що. Я не люблю відбивни. Гляньте, які красунчики. Їм дуже пощастило, вони живуть без прив'язі, навіть, здається, без ошейників. Просто бігають по території, а територія тут велика. А ще в них є можливість спостерігати за всіми. І так, як вони живуть навпроти лісу, дивитися на різних білочок і так далі. Коротше, класне у них життя, мені здається. Їх годують, все нормально. Ми це бачили. Які щасливі собачки. Поспівати вирішила. Купила ось таку новеньку швабру, зараз покажу, з губкою. Прикол і в тому, що вона дуже компактна і не потрібно нагибатися або мочити тряпку. Все, що потрібно, так. І гнути її ось так. Тут щіточки з однієї сторони, які я очищаю. Зараз покажу вам, щоб було видно. Так. А потім ось так. Упор такий дає і воно витискається. І знову. Виходить, відро не важке, воно маленьке, компактне, і сама швабра складається, багато місця не займає. В принципі, нормально миє, багато води не залишає. Єдине, краще це робити після попереднього пилососу. Ой, бач у мене. Що це? Вода витікла. Все. Та хватить, зараз впаде відро. Давай, діставай цю швабру.
І так, сьогодні я буду готувати котлети. Тут в мене свиняче і говяже м'ясо, і навіть трошки сала спробую додати. Не хочу, щоб були сухими, в мене завжди вони виходять по-різному, і я завжди щось пробую новеньке. Цибуля, часник, зараз це все мелю, ось на цій машинці, і покажу, що далі буду додавати фарш. В приготований фарш я додаю жовток. Зараз я посолю гарненько його. Так, тут в мене відмочується вже батон без скибочок в молоці. Зараз я його відіжму і буду сюди прям кришити пальцями, розмелювати. Далі люблю ось таку от приправу. Можна взяти щось погостріше, але у нас є дитина, тому, ну так, лайтово робимо, скажімо. Небагато теж додаю, тому що тут доволі багато всякого часнику, і тому воно не потрібно буде занадто. Руками зайве молочко і прямо так скришую. І я все перемішала, вийшов ось такий фарш. Можна не додавати туди батон. Я вже так пробувала, але в мене виходять сухі. Так як мене не люблять ніхто сухий фарш, оці от камінці м'ясні, то роблю максимально все, аби вони були соковитими. Пробувала додавати я туди вже тертий сир, але мені особисто не подобається присмак його вже в готовій страві. Тому поки зупиняюся на цьому варіанті, подивимося, як буде це все з салом на смак. Зараз я розігріваю пательню і одночасно розігріваю духовку. Поки чекаємо пательню, розкажу, що нам взагалі тут коїться. Насправді ми готуємося до дня народження нашого сина. Йому виповнюється 4 рочки. І зараз іде така остання підготовка. Залишилось пару днів буквально. Справа в тому, що він у нас не ходить до садочку з причини, найперше, це харчової непереносимості, але ще є ряд деяких причин. Коротше, він у нас вдома, і мені потрібно його забавляти, розвивати, щось показувати, кудись водити і так далі. І зараз ми відправили його на футбол, і це означає, що в мене є тепер 4 години в тиждень на заняття домом, готування, прибирання і пару хвилин на себе, якщо встигну. Насправді, я сьогодні хотіла відзняти порожні пляшечки, у мене ж там цілий пакет їх, але я подумала, поки я розставлю світло, тому що темніє у нас о пів на четверту, поки я нафарбуюсь, поки я себе приведу до ладу, уже хлопці прийдуть голодними, а в мене ще навіть не прибрано. Тому трошечки відкладемо це все, може якось влог зацеплю, покажу день народження, я багато чого цікавого замовила. Якщо вам цікаво мамський контент, я вам трошечки так пару секундочок буду вкидувати в влог. А зараз я поспішаю на пошту, мені прийшли посилочки деякі, я хочу їх забрати. Гайда зі мною. Ага, блін, а котлети. До речі, піджарю на великому вогні, аби схватилась шкірочка ця, і вона тримала знову ж таки ту саму вологу. Ті, які більш зажарені, у нас засмажені, будуть для тата, нас він таке любить. Отакі, більш світленькі для хлопчика. Так, хоча він в нас вже не маленький, але якось звикла, що йому таке все, знаєте, напівдієтичне. Бачите, навіть олії багато не додаю, я не люблю оцей весь жир. Я швиденько обсмажила і бігом сюди вже готую в духовку. Ось такі красунчики виходять. Якщо ви знаєте якийсь секрет соковитих котлет, обов'язково пишіть мені, може я якесь не те м'ясо обираю, чи щось не те додаю. Коротше, мені буде дуже цікаво. Зараз я їх на 20 хвилин в духовочку, і вони будуть готові. А це я ось так от класно собі попрала шапку вручну в холодній воді. Там була шерсть, я це знала, але я не знаю, що з нею сталося. Коротше, зараз, напевно, кину в стірку машинку. Може, це якось врятує ситуацію, поки виглядає як пельмень на голові. Якщо чесно, трошки страшно йти салом. Поночі одній. Так, ще й дома нікого. Я закрила взагалі двері. Майже на місці. Але знаєте, є плюси в цій темряві. В ній надзвичайно круто видно зорі. Ніде, як через темряву, ви не побачите, як вони гарно сяють. А за містом це навіть втричі красивіше. І це навіть звучало якось трошки по-філософському. Швидкий анбоксинг. На мейкапі я замовила ось таку от маску для волосся. Мені несподівано сподобалась фірма Біолеш.
Як воно читається взагалі? Ось таких прозорих пакетах беру, 300 з чимось гривень коштує. Це для фарбованого волосся. Ось таку версію дохлого, як я кажу, волосся я закінчила. Дуже мені сподобалось, суперський аналог Керастасу. Я прям дуже була здивована. Що дивно, на всю лінійку ось цю дуже класні відгуки. І для малого прийшов мені ось такий от одяг. До речі, наші шиють, українське виробництво, зроблено у нас. Подивіться, яка краса, які круті кудзики. Просто шикарний бомбер, я вважаю. Дуже тепленький. І ось така піжама. Це теж Україна, але інший виробник. Ну, просто якість. Якість, я в шоці, чесно. Тепер я їх постійний покупець. Наш з Максимкою сніданок. У нього такий класний вік, коли він вже все допомагає. І змішувати, і щось розкладати по тарілкам. Коротше, вже кайф прям. Насправді, у мене сьогодні було в планах розповісти вам, як пройшов день народження мого сина. Показати деякі кадри, що я зараз зроблю. Ось, до речі, кульки, які ми замовляли. Ось такий тортик ми робили на замовлення, до речі, дуже смачний. Там наповнення трюфель з горішками ми обирали. І в такій автомобільній темі всі були в захваті. І подарунок ми подарували йому ліжечко в вигляді машинки. Покажу вам такий Range Rover біленький. Сьогодні я була у стоматолога, просиділа в кріслі майже 3 години. Не скажу, що це було супер комфортно, але я рада, що це все закінчилось і нарешті я позбавлюсь цього зубного болю. Віддала за це 20, майже 17 тисяч. І я так розумію, це тільки початок, тому що ще потрібно буде ставити якісь там коронки і долічувати ще 2 зуби. Це тільки з однієї сторони, і я просто в шоці від цих цін. Я не знаю, кажуть, що десь в Європі і взагалі в світі дорожче послуги стоматолога. Але з нашими зарплатами, то якби, здається, і це не дуже дешево. Ну, коротше, я не знаю, це треба відкладати так нормально на зуби. Коротше, ось такі от справи. Зараз я йду пиво сосати і знов щось робити з їжі. Не можу почати якийсь б'юті-контент, тому що, ну, просто немає часу. Я не знаю, це важко повірити. Я сама б не повірила, якби мені хто сказав, що в декреті немає часу. Але блін, так буває. Можливо, мені потрібно буде передивитися свій тайм-менеджмент.